У 2014-му у лікарні імені Мечникова після важких поранень медики рятували життя бійців АТО, які родом з Яремчі, розповідає їхній земляк Любомир Гундяк. Говорить, тоді дніпровські лікарі поставили бійців на ноги, і чоловіки вирішили віддячити, придбавши медичні апарати. Люди пішли в коляду і заколядували гроші. Іменно була коляда, власне, коляда для бійців АТО. Люди скинулися копієчкою, скажімо так, і ці гроші були по рахункам передані в, ну, скажімо так, в ту організацію, яка займається цими апаратами. І з погодженням з лікарями, з погодженням з політравмою, відділенням політравми ці апарати були закуплені. Яремчанські лікарі та волонтери, які побували у зоні АТО, загалом назбирали близько 80 тисяч гривень, говорить Любомир Гундяк. Один із них – це лікар-травматолог Яремчанської лікарні, другий – головний лікар Яремчанської лікарні, третій – підприємець з міста Яремчі, відповідно, Соколюк Олександр, Мандина Володимир, Гундяк Олег, Тимчук Ярослав. Вони всі були безпосередньо в бойових діях на лінії АТО і в зв'язку, скажімо так, з певними обставинами мали відношення до клініки імені Мечникова. На зібрані кошти атовці придбали два апарати. Сергій Риженко говорить, попередньо хлопці порадилися з медиками лікарні, тому ці подарунки їм дійсно необхідні. Каже, подібне обладнання у закладі є, але воно потребує оновлень. Це спеціальний кардіомонітор, який дозволяє слідити за самими складними болями, які зачастую знаходяться без сознання, в комі. Він показує всі параметри сердечної діяльності, показує, нет ли тяжелих нарушень. Також атовці придбали плевроаспіратор. Сергій Риженко зазначив, цим прибором лікарі відкачують рідину з легень пацієнтів. За словами головного лікаря, від сьогодні обидва апарати працюватимуть у відділенні інтенсивної терапії політравм. Юлія Звягінцева, Микола Худолій, новини 51-го.